Час спорту на телеканалі СІТІВІ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. 10-те золото універсіади здобули напередодні українські спортсмени. За два дні до закриття всесвітніх студентських ігор у Тайбеї скарбничка нашої команди поповнилася ще однією нагородою найвищого гатунку. У змішаних командних стрибках у воду наш дует Олександр Гушковозов та Анастасія Недобіга перевершили своїх суперників на солідні 36 балів і впевнено виграли змагання за результатом 398,90 бала. Отже, Гушковозов та Недобіга доповнили срібну медаль ще одного нашого тандему у дайвінгу Станіслава Оліфєрчука та Вікторії Кесар, які були другими у синхронних стрибках з 3-метрового трампліна. Це 10-те золото української команди у Тайбеї. Загалом наші спортсмени виграли на універсіаді уже 28 нагород і утримують 7-ме загальнокомандне місце. Українська футбольна прем'єр-ліга після матчів 7-го туру отримала нового лідера. Сталося це завдяки вистражданій перемозі «Шахтаря» та неявці «Динамо Київ» на матчі з «Маріуполем». Після пропущеного вже на другій хвилині голу від Вереса гірники змушені були відіграватися. Зрівняв рахунок «Марлос» майже одразу, але вирвати перемогу вдалося на останніх хвилинах завдяки м'ячу «Дентіньо» 2-1. «Динамо», як і обіцяло, до Маріуполя з міркувань безпеки не поїхало, за що може отримати технічну поразку. В решті матчів «Зірка» мінімально перемогла «Сталь» 1-0. «Олімпік» та «Карпати» голів не забивали, натомість відвела душу на чорноморці «Зоря» 5-0. «Ворскла» зміцнилася на третій сходинці завдяки перемозі над «Олександрією» 1-0. У такий спосіб «Шахтар», скориставшись пропущеним матчем «Динамо», вийшов на перше місце. За очками киян навіть наздогнала «Ворскла». Далі у першій шістці розташувалися «Олімпік», «Верес» та «Маріуполь». А сьогодні гравці провідних вітчизняних клубів вирушать до національної збірної для підготовки до вирішальних матчів відбору на чемпіонат світу. Наставник нашої команди Андрій Шевченко збирає футболістів у Харкові. Завтра тут жовто-сині проведуть відкрите тренування, а 2 вересня на ОСК «Металіст» збірна України прийматиме команду Туреччини. Стартує 7-й тур європейського відбору 31 серпня. Наступного дня Словаччина прийматиме Словенію. Ймовірність перемоги наших західних сусідів 45% проти 26 в словенців. Нічия 29%. Спонсор програми «Парімач» грають вони, виграєте ви. Захисник збірної України Едуард Соболь забив дебютний гол у чемпіонаті Чехії. Наш оборонець вперше відзначився за праську славію. Українець вийшов на 72-й хвилині матчу проти Млади Болеслав, а вже за 10 хвилин святкував забитий м'яч. Саме влучний удар Соболя встановив фінальний рахунок поєдинку 4-0. Дебютував у складі бельгійського Гента Роман Яремчук. У матчі 5-го туру український форвард вийшов на заміну на 86-й хвилині поєдинку проти Андерлехта. Щоправда, не забивав. Гра завершилася 0-0. Ось ще дві команди з українцями у складі свої матчі виграли. Сент-Труйден з Романом Безосом подужали в Аслан Беверен 1-0. З таким самим рахунком Генк Руслана Малиновського обіграв Мехелен. Суперник донецького «Шахтаря» по лізі чемпіонів «Феєнорд» розібрав на запчастини свого візаві в «Ередивізі». Підопічні Джованні Ван Бронхуста на своєму полі розгромили «Віллем-2» 5-0. Причому 4 м'ячі роттердамці забили у першому таймі. Дубль оформив хавбек Єнс Торнстра. У Бундеслізі в рамках 2-го туру «Шальки» Євгена Коноплянки на виїзді поступився Гановеру 0-1. Українець відіграв увесь матч. Першу перемогу в чемпіонаті здобув віце-чемпіон Лейпциг. Команда Ральфа Хасенхютля вдома обіграла Фрайбург 4-1. Синхронні звитяги з рахунком 2-0 оформили Дортмундська Борусія та Мюнхенська Баварія. Підопічні Петера Боша вдома виграли у берлінської Герти 2-0, а дубль Роберта Левандовського у Бремені забезпечив перемогу чинному чемпіону. У першості Португалії без втрат очок та пропущених м'ячів продовжує йти Порту. У 4-му турі дракони на виїзді виграли у Браги 1-0. У футбольній Європі черговий гучний трансфер. І знову тут фігурує Барселона. 20-річний французький нападник Усман Дембеле перейшов з Дортмундської Борусії саме до табору каталонців. Контракт розрахований на 5 років, а сума трансферу становить 105 мільйонів євро. Нападник виступатиме під 11-м номером, який раніше належав Неймару. Олександр Якуба, ICTV. Потішив 5-ю перемогою в сезоні «Формули-1» чинний чемпіон Льюіс Гемілтон. У своїй 200-й гонці в кар'єрі на гран-прі Бельгії британцеві вдалося випередити лідера загального заліку Себастьяна Феттеля. Німець до останнього боровся з Льюісом і буквально висів у нього на антикрилі. Однак пілоту «Мерседеса» вдалося відбити всі атаки себе. Третім на почесній відстані від лідерів фінішував Даніель Рікардо. У загальному заліку Феттель все ще лідирує, однак перевага над Гемілтоном зменшилася до мізерних 7 очок. За тиждень на фаворитів сезону чекає нова боротьба на гран-прі в Італії. Ну, а 12:45 на вас чекає спорт. Факти спорт, перепрошую, наступного вже завтра подивіться. Не забудьте о 7:45. На все добре.